зв'язку з тим, що після ворожого влучання снаряду були зруйновані несучі конструкції. В перші моменти аварійність була убрана, але враховуючи той фактор, що на будівлю впливають атмосферні осадки, виникає подальше руйнування конструкції. Об'єкту, який був пошкоджений внаслідок російської агресії, йде подальше руйнування об'єкту з випаданням на вулицю Свободи. Були запрошені ДСНСники, експертна група, балансоутримувач, адміністрація і тому подібне, аби прийняти рішення стосовно демонтажу тих участків, які нависають на пішохідну частину.